Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Дякуємо, що залишаються разом з нами. І завжди була проблема в тому, що люди не знають, чому в них підвищується тиск і, власне, чому так відбувається. Так? Що вони роблять не так? Як зробити, щоб не підвищувався тиск? Як почуватися завжди себе у формі, завжди добре? Допоможе мені розібратися у цій темі лікар-кардіолог Леся Копач. Доброго ранку! Доброго ранку! Так, сьогодні будемо говорити про тиск, про підвищення тиску, як взагалі запобігти цьому. І, власне, насамперед хочеться вас запитати, який тиск вважається нормальний? Норми артеріального тиску постійно міняються з розвитком наукових нових досліджень і так далі. Раніше, до 17 листопада 2017 року, нормальним тиском вважався тиск до 140/90. 140 – це верхній систолічний тиск, а 90 – це нижній діастолічний тиск. Але 17-го, в зв'язку з тим, що гіпертонічна хвороба дає великі ускладнення, життєво небезпечні, 17 листопада 2017 року Американська асоціація кардіологів прийняла нові норми артеріального тиску. Вона знизила їх. І в даний час ці цифри складають 130 і 80 і нижче. В Європі переходять на такі нормативи тиску. І ось у нас щороку в вересні місяці відбувається Національний кардіологічний конгрес. І зараз в Україні і в Європі вважається нормальний тиск нижче від 140/90. Починаємо лікувати, щоб він був нижче від 140/90, а потім стараємося утримати на 130 і 80 і нижче. Тому що такий тиск безпечний. Вищий тиск дає ускладнення. Це інфаркт міокарда, інсульт і інші захворювання периферичних судин, серцева недостатність, аритмії. Вони життєво небезпечні. Друзі, також я хочу ще нагадати про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникають питання стосовно нашої розмови, телефонуйте нам в студію, номер бачите на своїх екранах. І також хочу сказати, друзі, про те, що сьогодні будемо вимірювати тиск у прямому ефірі. Можливо, хто ще не знає, як це працює, як працює апарат так для вимірювання тиску. Зараз, просто зараз, так, насамперед ми спробуємо визначити так мені тиск, і, власне, можна вже дати якісь діагнози. Чи, власне, в нормі я, чи не в нормі? Як називається цей апарат? Апарат для вимірювання тиску називається тонометр. Тонометр. Метр, який вимірює тиск. Апарати є механічні, такі як в мене, а є автоматичні або напівавтоматичні. Це, звичайно, найпростіший. Кожна людина, яка має якісь фактори ризику до підвищеного тиску, про який ми будемо говорити згодом, повинна старатися мати такий апарат вдома і вміти правильно вимірювати. Для того, щоб правильно виміряти тиск, треба знати, що для цього існує манжетка. Манжетка така тканинна, а в ній всередині є ще резинова манжетка, яка якраз і міряє. І ось ця резинова манжетка починається тут і закінчується тут. Її треба взяти двома руками і накласти на руку. Так, але мені потрібно розтягнути гудзик на рукаві. Так. Накласти на руку, на плече. Тримаючи обома руками і накладати з внутрішньої сторони, ось звідси, там, де проходять судини. Накладаємо на 2-2,5 см тисом вище ліктьової ямки. І так, щоб під манжетку проходив палець. Отак. Рука повинна бути на столі, пацієнт повинен сидіти рівненько, спертися плечима на спинку крісла. І в спокої, хоча б 5 хвилин, а бажано і більше, посидіти в спокої перед вимірюванням тиску. Вимірюючи тиск, чуємо тони. І ось ми накачуємо вище, дивимося на циферблат, який стоїть на теж на столі. І в ямці ми прикладаємо фонендоскоп і нагнітаємо повітря так, щоб перекрити ті звуки, які ми будемо зараз чути, тобто тони серця. Так. А потім, якщо ми вже їх перекрили, помалесеньку випускаємо повітря і дивимося на циферблат, на якому числі появляються тони серця, стукіт. Помаленьку випускаємо повітря.
Ось 120 перший тон. А тепер чекаємо, коли зникне останній тон. Нашого підопічного зникне на 70. Тобто на артеріальний тиск 120 і 70. Як правило, треба вимірювати три рази. Кілька разів, так, щоб переконатися. Три рази з інтервалом декілька хвилин, до п'яти хвилин. І тоді взяти середнє з тих трьох, то це буде правильний тиск. Треба вимірювати тиск на обох руках, тому що дуже часто буває, що на одній руці вищий, а на іншій нижчий. Дякую. Це для цього причин є достатньо причин, які аналізуються. Вимірювати треба тиск ввечері перед сном, так скажімо, від 20 до 22 години, і зранку після сну до сніданку, до після пробудження, там 6, 7 до 9 години. Бажано ці цифри тиску записувати, вести такий щоденник, а потім ознайомити його при потребі, при якийсь симптом, ознайомити його лікарю. Ну, а загалом 120 на 70 – ідеальний це тиск. Ідеальний тиск. В лікарні мені не потрібно лягати. Так, одну хвилиночку. Є тонометри, апарати для вимірювання тиску на півавтомати і автомати. Там простіше для пацієнта, бо він або накачує грушу, або там включає, і на екрані, на дисплеї вибиває тиск і пульс. Ну, але там треба дуже спокійніше, багато спокійніше сидіти. Але зручніше для пацієнта, бо відразу там є і пам'ять зберігається, видно, який тиск. Не потрібно, друзі, ходити на спеціальні пари, так, в університет, чи то на лекції, щоб вимірювати тиск. Я думаю, що це можна в домашніх умовах навчитися. Просто... Так, ми вчимо всіх, щоб вони собі самі вимірювали, або хтось члени родини може вимірити, що людина має недобрий слух. Моя бабуся завжди мріяла про те, щоб я навчився правильно міряти тиск, я просто вже буду мати певні навики, щоб використати пізніше. Ну, а говоримо про те, власне, як запобігти підвищенню тиску. І загалом, ще таке питання, на що впливає підвищення тиску? Кажуть, та в мене через погоду. У мене через погоду підвищується тиск. Інші кажуть, та в мене генетично, в мене в тата так було, в мами так було і в мене так є. Або ж, можливо, через те, що неправильне, нездорове харчування. Ну, фактори ризику, тобто ті фактори, які сприяють підвищеному тиску, є їх достатньо. Фактори ризику є модифіковані, тобто ті, на які чи пацієнт, чи хвора людина, чи лікар, який може впливати. А є фактори ризику не модифіковані, на яких ми не можемо впливати. І сюди належить, в першу чергу, спадковість. Якщо батьків, братів, сестер був або є підвищений тиск, то наступний член родини повинен про це пам'ятати і вести спеціальний спосіб життя. Крім того, на модифікованим фактором є старість. Чоловіки, особливо в віці після 40 років, частіше хворіють, ніж жінки. Жінки частіше хворіють після 65 років, чоловіки до 55 років. Теж... А чого вже так пізніше? Зараз я поясню. Ну, і іншим фактором ризику є чоловіча стать і вік. Три фактори, на які ми не можемо впливати. Всі інші фактори підлягають модифікації, підлягають їх лікуванню. Треба, щоб людина лише знала, розуміла і хотіла це зробити. Чому так буває? Ну, чому саме хочеться, щоб взагалі не було на підвищення тиску, але чому саме у старшому віці, у зрілому віці є от справді таке, що підвищується тиск? Зрілий вік взагалі веде до виникнення багатьох інших захворювань, тому що людина прожила життя, нагромадила не тільки позитивне щось, а негативне в своєму здоров'ю. Це закономірно. Чому жінки хворіють частіше в похилому віці? Тому що в дітородному віці жінка має захист від жіночих статевих гормонів. А після стихання такої гормональної функції той захист пропадає. Чоловіки хворіють в молодому віці, тому що вони в молодому віці ведуть більш інтенсивне життя. Фізичне, нервове, шкідливих звичок більше. І взагалі чоловіча стать в молодому віці більш вразлива до такої хвороби. Підвищений тиск буває з двох причин. Або то самостійна гіпертонічна хвороба,
яка має свої причини, або це вторинна симптоматична артеріальна гіпертензія, яка супроводжує захворювання нирок, щитовидну залозу, інші хвороби, які можуть хвороби нервової системи, які можуть бути причиною виникнення тиску. Тому дуже добре визначити, чи це вторинна артеріальна гіпертензія, чи первинна. Якщо це вторинна, то треба лікувати ці хвороби нирок і далі, і тоді буде лікуватися тиск. Якщо первинна, то для первинної є достатньо факторів, які впливають на цей тиск. Ну, але загалом говорити, якщо про молодий вік, то найбільший фактор – це, напевно, що є через стрес, що піднімається тиск, або ж через нездорове харчування. Саме... Не тільки. Лікування факторів ризику – це своєрідна вакцина проти гіпертонічної хвороби. І на першому місці ми поставимо шкідливі звички. До шкідливих звичок належить куріння, зловживання кавою і міцними напоями. Сюди на кава, міцний чай, алкоголь. Тому що вони збуджують серце, вони ведуть до збудження симпатичної нервової системи і викиду в організм адреналіну. Всі знають, що адреналін – то гормон стресу, який дає підвищення тиску. Тому бажано в першу чергу уникати тих шкідливих звичок. Це складно, а ще було б краще їх і не набувати. Але вже як набуває, людина, яка хоче бути здоровою, повинна розуміти, що багато залежить від неї самої, від її способу життя, а не тільки від вживання ліків. Угу. До фактору ризику належить і надмірне вживання солі, натрій хлор, повареної солі, тому що вона затримує воду і це веде до підвищеного тиску. Нормальне споживання солі – це 5 грам на добу, це пів чайної ложечки, яка входить і в їжу, і в хліб, і до солі такий на солі вже не потрібні, особливо тим, хто мають фактори ризику немодифіковані або в яких піднімається тиск. Дуже важливим є нервові стреси, перенапруження, і це частіше молодих людей. Особливо підлітків, молоді люди, які навчаються в школі, в вищих футбольних закладах, здають екзамени, сесії. Крім того, в них трошки таке молоде життя бурхливе із зловживанням алкоголю, куріння, кави. І це теж може привести до підвищеного тиску. Недосипання. Повинна людина спати не менше чоловіки 7-8 годин, жінки 8-9 годин на добу. На годину довше, дай Бог. На годину поспати, довше жінки повинні спати. І дуже має велике значення вчасно лягати спати. З 22 до 24, коли виробляється гормон сну, він захищає людину, нервову систему від підвищеного тиску. Має значення ще фізична активність. Люди, які ведуть малорухливий спосіб життя, теж швидше можуть захворіти на підвищений тиск. І тому бажано здоровим людям не взагалі фізична активність, так скажемо, не обмежена, а люди, які мають вже якийсь підвищений тиск, хоча б 5 днів в тиждень вести прогулянки чи навіть пробіжки на велосипеді, плавання, легкоатлетичні вправи 30-45 хвилин. Щодня. Так, робити ранкову розминку щоранку. Ну, це чи зранку розминка, чи вечірня розминка. І це мається на увазі, що 30 хвилин при купі. То, що людина в день ходить, воно не так фактично впливає, як при купі. Якщо людина має підвищений тиск, то її силові всякі вправи обмежені або під наглядом лікаря. А легкоатлетичні – то керується своїм станом. До легкої втоми, до комфортного стану, до самозадоволення. Угу. Ну і ще має значення надмірна вага. Кожна людина має знати свою нормальну вагу. Індекс маси тіла, який визначається маса тіла в кілограмах, поділити на площу тіла в квадратних метрах. Ага. Вона повинна складати 20-25, ну, максимум до 30, якщо людина має більшу масу тіла, або окружність талії в жінок більше 88 см, чоловіків більше 102 см. Це вже ознаки надмірного ожиріння або надмірної ваги. А це теж є одним із факторів ризику. Щоб вживання тваринних жирів треба обмежити, вони теж ведуть до підвищеного ліпідного складу крові, до підвищення так званого холестерину. Угу.
Ну і, власне, якщо є підвищення тиску, в будь-якому випадку потрібно звертатися до лікаря. Тобто самостійне лікування не рекомендується, бо є люди, які, у мене є народний метод, я от це собі вип'ю, або, наприклад, це зроблю, і все воно мені пройде. Звичайно, самолікування любого захворювання дуже шкідливе. Тому що кожен організм має якісь свої особистості, індивідуальні особливості, які встановлює лікар і підбирає відповідне лікування. Угу. Ліки від тиску є дуже багато, понад 200, 300 та далі. І людина не може розібратися, які їй ліки потрібні. Якщо людина виявила в себе підвищений тиск, або ж то виявив лікар, спочатку ми стараємося усунути фактори ризику, роз'яснити людині, як їй треба себе вести. Якщо людина має силу волі і хоче бути здоровою, то вона, звичайно, послухає. Якщо продовж, там, скажімо, місяця-двох і контролює тиск, якщо продовж місяця-двох-трьох максимум, той тиск не регулюється модифікацією факторів ризику, тоді додається лікування. Лікування повинно бути в лікаря, в спеціаліста, і лікування повинно бути систематичне. Нема такого лікування курсового, як колись вважали, полікувався 2-3 тижні, чи навіть в лікарні полежав і вже здоровий. Угу. Лікування називається підтримуючи, тобто вибирати ту дозу, яка підтримує нормальний тиск, і там скільки разів приймати, які комбінації, та далі це все лікарні, і під контролем тиску. Якщо тиск дуже сприяє, люди, які хворіють на гіпертонічну хворобу, дуже сприйнятливі до зміни клімату, метеорологічної ситуації. І в ті дні, коли кажуть, от магнітні бурі, це зараз то в пресі, в засобах масової інформації дуже поширюється, людина повинна частіше міряти тиск, щоб виявити неї. І якщо вона приймає ліки, то можливо навіть і збільшити дозу відповідно до того тиску, який вона намірила. В гарні дні це може бути і зменшена доза. Тобто нема такого сталого лікування. Воно коливається від цифр тиску. Люди, які вважають, що от я добре себе переношу, це я не буду лікуватися, вони не праві. Тому що деякі люди мають так званого сторожа, симптоми, які навіть незначне підвищення тиску викликають, не головний біль, не здуження, там головокружіння, всякі такі симптоми, він звертається до лікаря і хоче собі допомогти. А є люди, які не мають таких симптомів, і вони, не міряючи тиск, не знають про ту небезпеку, яка чатує на них. Тиск потрібно завжди міряти, завжди потрібно перевіряти своє здоров'я на стан. І, власне, хочу вам подякувати за те, що завітали на студію, за те, що розповіли, як підтримувати тиск в нормі, як запобігти підвищуванню тиску. І, звісно, хочу вам побажати лише здорових клієнтів і, власне, вдалого та хорошого дня.